В еру новітніх технологій ні дорослі, ні діти не можуть уявити себе без гаджетів. Мобільний телефон став частиною життя, без якого складно обійтись, однак все ж таки можна. Це яскраво демонструють учні 6 класу Ужгородської школи номер 3. Цього навчального року, перебуваючи в освітньому закладі, вони добровільно відмовились від мобільних телефонів. Я став більш внимательний і пишу вже краще, і взагалі вчусь вже добре, краще, ніж було. С телефоном. Я люблю играть в телефон, но в школе как-то могу прожить и без него, потому что в школе надо учиться, а не играть в телефон. Як розповідає директор навчального закладу, така ініціатива з'явилась у батьків школярів. В такий спосіб вони намагаються покращити навчальний процес своїх дітей. Адже сьогодні мобільний телефон – це не тільки засіб зв'язку. Найбільше – це ще й пристрій для розваг. Під час уроку він нерідко відволікає увагу учня та заважає отримувати потрібні знання. Це було рішення батьків. Вони запропонували дітям, а давайте попробуємо жити без мобільних телефонів у школі. Не скажу, що всі діти зразу захотіли це, але, звичайно, певні розмови подіяли таким чином, що вони погодилися всі, а давайте спробуємо, проведемо такий експеримент. І вони самі кладуть свої телефони у сейф, в свою ячейку, для того, щоб потім після уроків забрати його. Більше того, як батьки, так і педагоги впевнені, відсутність мобільного телефону у школі сприяє підвищенню комунікації серед дітей. Замінити гаджетів в навчальному закладі намагаються завдяки різноманітним розвиваючим іграм. Потрібно, щоб в цей момент розвивалися навички усного мовлення, для того, щоб вони вміли правила спілкування один з одним. І от це все, чим були діти... чого були діти позбавлені, зараз в повну силу в цьому класі розквітає. Вони спілкуються один з одним, вони грають якісь розвивальні ігри, вони можуть щось робити в коридорі, тому що батьки продумали і це, і запропонували їм рухливі ігри для цього. Телефони учні залишають перед початком першого року в спеціальному сейфі, забирають їх уже йдучи додому. Вчителі кажуть, протягом кількох місяців з моменту нововведення навчальний процес у 6 класі став більш продуктивним.